дотримуєтеся ви посту. Посту? Так. Ну а як? А що ви їсте під час посту? Що я... Все таке яблука, там, ну, щось таке маленьке з'їдаю. Ну, не дивиш яблуками харчуватися? Що? Ну, яблучка, молочка можна ще. Щось іще можна. А ти все, ну нічого такого хорошого нема. Як вважаєте, корисно поступити людям? Ну, треба, обов'язково. А чому? Ну так, я, наприклад, знаю і жила, і живу, то знаю, що тебе треба так. А скільки років ви вже постуєте? Постою? Та вже останній раз, мабуть, цей рік. А чого ви таке? Ну, а як же, старуха? От, а це так. Ні, ну, а до цього скільки років тому назад ви постували раніше? Ну, раніше десь на скільки? Ну, до 55 років приходилось, ходила і робила. І бачу, і люди, не тільки, і люди ходять і зараз. О, так і я. На жаль, ні, бо тому що я такий худенький, що я потім взагалі буду цей. Чересчур буду худий. А хотіли б. У мене структура така худий. А хотіли б взагалі спробувати обмежити себе в певних продуктах харчування? Смотря в яких? Ну, м'ясо. М'ясо? Так. Жарене теж, так. Обмежує. Тому що жарене шкідливе для печінки і для системи травлення, так сказати. А як взагалі вважаєте, піст це корисно для організму людини? Так. Да. А чи можна тоді постувати дітям? Чи можна їм постувати? Я б не рекомендував. Чому? Ну, тому що в них йде активний ріст. Їм треба молоко, білки йде, м'ясо, яйця, таке. Ну, жирна піща в основному. Але злоупотребляти, так. Да. Я б совітував би не злоупотребляти. Тобто дотримуватися в межах, межах корисно. Тобто треба піти до дієтолога, посовітуватися з ним, що він скаже. Якщо дієтолог скаже, там, вилічить там, м'ясо, допустим, білки. Якщо він ж бачить по дитині, якщо дитина вже розпирає, так сказати, то вже значить все, ограничувати. Ну, взагалі, піс, як то сказати. Ну, не зря ж православ'я призначили піст. Очищення організму і не розтолщать. Як вважати, потрібно очищатися тільки фізично, можливо, ще якісь причини, до чого потрібно поступати? Духовно. Як саме це? Ну, віросповідання. До церкви найчастіше ходить. Не злоупотребляють нікотином, алкоголем. Я, наприклад, злоупотребляв 20 років курив. Кинув курити. Така щаслива людина. Чи дотримуєтеся ви посту? Я ні. А чому? Я вірю в Бога, але у Біблії такого немає. Я читаю Біблію. Це не біблійний, як, це традиція більше. Як вважаєте, ця традиція є корисною? Ну, якщо для здоров'я, так. Да. Хотіли б спробувати покращити таким чином своє здоров'я? Ну, ми це пробуємо і робимо. Ну, такої користі особо немає зараз. Якщо й постувати, ми і так кожен день постуємо. І з нашим достатком, то в нас кожен день піст. Чи дотримуєтеся ви посту? Ви знаєте, ні, не дуже. А чому? Знаєте, на самом деле? Уже така і в возрасті, а щось не дотримуюся. А колись взагалі пробували? Пробувала. Бокового, пробувала, звісно, в своїй житті. Ну, як вважаєте, це корисно для організму людини? Корисно, звісно, корисно. Це ж розгрузка організму, правильно? Правильно? Що, а що потрібно їсти під час посту? Ой, ну що потрібно їсти? У мене мама всю життя постувала. Олія. Я знаю, яйця не можна, м'ясо не можна. Вона їла картошку, варила і пила воду з сахаром. Оце, така, оце такий її пост. Консерви купляла. Там кілька, там. Оце такий пост. Як вважаєте, чи доречно долучати до посту дітей? Ой, мені кажеться, недоречно. Дитині ж потрібні вітаміни. Я так, а для чого взагалі піст, як ви вважаєте? Для чого таке очищення? Ой, це ж треба таку філософію розводити. Це ж раніше було все. Ну, як це? Ой, не можу сказати.